Україні! Героям слава! Вітаємо всіх на українських рушницях 2016. Ми раді, що ви нас відвідали. Сподіваємось, матч вас не розочарує. Ви отримаєте задоволення таке саме, як ми отримали вчора. Передусім хочу подякувати нашому спонсору Safari Україна, яка допомогла організувати цей матч. Але перед тим, як передати слово нашому спонсору, в мене є дві невеличкі об'яви, не пов'язані з матчем. Микола Піменович Щібра сьогодні святкує своє 70-річчя. Приветствовать вас от компании Safari Украина, подразделение Укр Safari Tour и Safari Outdoors. Хочу всем пожелать, конечно же, позитива, хорошего настроения и, конечно же, победы. Очень прекрасный матч, очень хорошие упражнения. Спасибо всем организаторам, которые организовали такой матч. Все очень интересно. Как всегда, как всем спортсменам, пожелать успехов. Отличный матч, отлично все построено, великолепная организация, все очень быстро. Клевый матч, дуже сподобалось, организаторы молодцы, я не знаю, у них, мабуть, какие-то додаткові батарейки, как они носилися, все организовывалось. Дуже клево, дякую погоді, яка була теж дуже гарна, и всім учасникам це було чудове стрілецьке свято. Выходных во Львове это номер 12 Коваль Марина. Ура! Это тур на двоих человек. Берите с собой своего любимого человека. Нарешті скінчився другий етап Кубку України. Він складний був, двохденний. Дійсно, європейський рівень, можу сказати точно, що вони можуть нам позаздрити.